Я зареєструвалась на свій перший курс кримсько-татарської мови у Кримському домі. Записалась у групу для початківців. Це для тих, хто хоче володіти кримсько-татарською мовою на базовому рівні. Давайте подивимось, чи зможу я щось зрозуміти та вивчити хоча б один вираз кримсько-татарською. Тож треба вставити оці все. Епіси, епінезги, епімезди, епінез, епісенди. Тобто це відміняли їх просто. Сарма, дома, кобіти, янтих, пещері. Я родился в крымско-татарской семье, я являюсь крымским татарином, и очень долгое время я общался только на своем родном языке, пока не пошел в школу, как говорится, потому что, как ни крути, у нас нет своего государства, своей государственности, и, по сути, крымско-татарский язык, он нужен нам только для быта. Ушли из жизни мои бабушка с дедушкой, это единственные люди, с которыми я говорил на татарском языке. Кто, как не я, должен этот язык, нести дальше, как говорится, от отца к сыну. Участь в курсах беруть не лише кримські татари, а й українці. Сейчас возможности ездить в Крым нет, мы скучаем все, а здесь мы немножко ближе, немножко можем прикоснуться к Крыму. Я проживаю в Турции сейчас. Мне это помогает параллельно с турецким языком. И для общего развития будет создаваться онлайн-группа для тех, кто не может физически посещать, потому что я тоже улетаю. И я буду продолжать обучение уже в Zoom. Це, в принципі, єдине місце, де можна прямо з викладачем у групі вивчати кримсько-татарську мову, в принципі, з підручниками в якійсь активній формі, а не користуватися, наприклад, якимись відео в Ютубі. Саме тут така навчальна атмосфера, яка найбільше тебе налаштовує на те, щоб щось дізнатися. Кримсько-татарська – це зникаюча мова, тож набагато цікавіше, ніж турецька або азербайджанська, або просто татарська. І ми у тому році почали вивчати латиною. Це за новою алфавитом, абеткою, і це дуже гарно, бо кириличну всі, хто вивчали кирилицю, це неможливо. Це було дуже цікаво. Спочатку я практично нічого не розуміла. Записувала у блокнот слова, які чула, українськими літерами. Але мені все ж таки вдалося вивчити 2 вирази кримсько-татарською мовою. «Сен мені ансайсен» – це означає «ти мене розумієш», і «мен янтик ашамага севем» – це означає «я люблю їсти янтики». Попит на вивчення мови корінного народу Криму, кримських татар, збільшується з кожним роком, і це не може не радувати, не тішити нас. Окрім цього, ми говоримо про курси з турецької мови. І спільно з координацією з посольством Турецької Республіки в Україні такі курси будуть запущені. Урок тривав 1 годину 20 хвилин. Сьогодні на занятті було 12 чоловік. Максимальна кількість людей у групі – 20 чоловік через обмеження у зв'язку з пандемією коронавірусу. На курс можуть записатись як діти, так і дорослі. Курс безкоштовний, та кожен охочий може заповнити форму на сайті Кримського дому, аби відвідати заняття. Анастасія Рашко, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.